зараз спекуляції, ну не зараз, щороку спекуляції йдуть, що просто як до вченої до вас звертаюся, а що це повійське свято, і що повії вийшли там в Америці, потім повії виходили в Європі боротися там. Ну, первісно, наскільки я розумію, те, що я читав, це те, що повії вийшли для того, щоб зажадати, щоб матросам виплатили платню, і тоді матроси заплатять повіям за послуги. І це було в Америці, там, 1850 якомусь там невідомому році. Це не має ніякого стосунку до історії 8 березня.